Всім привіт! Сьогодні в нас уже середа, я йду в гуртожиток, відпросилася з половини четвертої пари і біжу в гуртожиток, як я вже сказала, Каріну ложать в лікарню. Коротше, у нас весело, зараз йду і підемо з нею в ту лікарню, тому що сама я потім її не знайду. Поможу їй речі довести якісь, а потім на без 10:04 мені потрібно спіти. Ми сьогодні йдемо в театр. Я не знаю, чи я піду. Якщо встигну, то піду. Якщо ні, то уви. Так що швидко-швидко все робимо. Треба все вспіти. Да, я вже в гуртожитку. Ми сіли їсти. Як оказалося, Каріна сьогодні нікуди не їде. Я зря спішила. Зараз поїм, зганяю в лікарню, заберу якісь там аналізи. Ти в театр не підеш? Піду, на мене білет купили. Я з удовольствием не пішла б. Ну, Віка... Ти диви, бо в тебе время. Віка сьогодні теж сама, без Аліни. І, коротше, зараз ми їмо, я біжу, заберу аналізи і біжу в театр. Отак. Ми їмо піцу і... блинчики з м'ясом. Я вже біжу в лікарню, і у мене на все про все є хвилин 40. Я реально не знаю, чи я встигну. Так що швидко-швидко спішу. З ложек, так. Да. Хочеш попасти в лобу? Ні. Куди це ми йдемо? Нас на третій засунули, так? Куди? Не знаю, темно. Дві пісна, так? Да? Помагай, привіт. Я Ходжу до гуртожитка, в мене батарея на телефоні 3%, повністю розряджений. Першу частину я подивилася в театрі, на антракті. Ми з Вікою пішли, Віка – це моя одногрупниця. Я по дорозі зайшла, забрала свою карточку, стипендію, і зараз іду в гуртожиток. Ну, було перший раз прикольно в театрі, да, не спорю. Класно, перший раз це завжди класно. Ну, скучновато. А так. Багато дітей, всі кричать. Таке. Важкий день був, без Каріни взагалі тяжко. І не знаю, як я до кінця тижня цього витримаю. Бігала в лікарню, забрала Карінину довідку. Вона кров сьогодні здавала. І результати, якби я забрала, ти представилася Каріною, прийшлось відповідати за Каріну, думати, що вона там робила. Я вже в гуртожитку, сідаємо, поп'ємо чайочку, і зараз будемо дивитись Гобсех. На завтра по зарубіжці треба його вже повністю прочитати, я ще навіть не починала читати, і подивимося фільмець. Тупо всі жарять картоплю. З виходних навезли, мабуть, мішками.
І щось мала сказати, ти мене збила. Розкажи щось. Що? Розкажи щось. Цілий день пролежала, голова болить, почки болять, хорошого нічого. У нас зранку дощ був. І цей. Вона полінилася почекати в больниці, щоб дощ пройшов, і поперла дощом і змокла. Я в такому шокі була, що я нічого не розуміла. Обіцяючи каву. Робимо каву з бананом. І завтра приїде Карінина мама зранку. Ти казала, що вона приїде зможе? Вроді казала. Боже, головне собить. Оце заголовок буде відео. Каріну ложать в больницу. Как тяжело без Каріни. Конечно, ви ще будете плакати за мною. Конечно. Я вже почти плакала. А Юлі немає, це ж піздець. Де ж сидіти голодна? Або холодно їсти будеш. Не поняла, а чого Юлі нема? Ну, якщо Юлі там не буде, задержалась чи ще ж. Нічого, я викрутюсь з ситуації. Я просто не вмію підпалювати. Ну, це Львова під боком є. Ну, у нас сусід хороший. А я не вмію підпалювати оцю... Газову плиту. Воно там так возбухає, що я цей боюся. І не вмію, коротше. Та Каріна у нас підпалює, і Юля. А я не лізу туди, я боюся обшмалитися. Та й зараз попробуємо зробити кофійок. Просто банан кинути в нього. А згущенку? І згущенку. І все позлипається всередині. Коротше, бананчик ми хочемо кинути в кофійок. І вийде у нас цей, як я, банановий кофійок. О, кстати, можна я скажу твій діагноз? Кажи. У Каріни бронхіт і підрозвиток. Ні, у мене... Блін, де та справа? Чи ти сховала? Я сховала. Гострий бронхіт, гострий синемітрит, потім... Ти мені це не казала? ГОРВІ і пневмонія. Вона тільки що налякала мене і вас одновременно, понімаєте? Мені тут раз казала, що в неї бронхіт і підозри на пневмонію. Оце я просто справку внимательно почитала, що він мені написав там. Понятно, все. Короче, цілий букетик, да. Все і зразу, як завжди. Зробили ми чайок, ні, кофійок з бананчиком, зараз будемо пробувати. Дивимося. Помахай. В добрий путь. Карина, дачи тобі. Спасибо.